Він склав ЗНО, але йому не дозволили вступити до вишу. В'язень-довічник, який відбуває покарання в Кіровоградській виправній колонії, вирішив отримати вищу освіту і здобути професію психолога. Втім, стати студентом чоловікові цьогоріч не судилося. Вступити в інститут засуджений не зміг. Про навчання за ґратами – в наступному сюжеті. У Кіровоградській колонії цьогоріч вперше за всю її історію проходили зовнішнє незалежне оцінювання серед ув'язнених на довічне покарання. Таких засуджених тут 10. Бажання здавати екзамени виявив лише один учень. 33-річний Віліел відбуває покарання вже 9 років. Отримати освіту мріяв давно. Время йде, зайнятися треба чим-то, це раз. Два, у мене інтерес є к психології. Без школи я не можу поступити. Тобто я почав вчитися. Аби здійснити задумане, спочатку чоловік закінчив вечірню школу при колонії. Згідно індивідуального графіку, він навчався в цій школі і отримував освіту. Тобто учителя є певні учителя, які приходили до нього, давали йому завдання, потім забирали ці завдання виконані. Після закінчення 11 класу в'язень-довічник здав зовнішнє незалежне оцінювання. Готувався по підручниках та з вчителями. Говорить, тестування було неважким, усе за шкільною програмою. Мені приносили там ті завдання, ну там різна інформація, що мені треба було. Книги для підготовки, там тести пробні, я от це все готував. А потім приїхали, здали все по времени, там один, два, три. Я не помню, скільки разів. 3 рази, по-моєму, приїжджали. От. І все, нормально здав. Втім, в інститут засуджений вступити не зміг через відсутність паспорта. Допомогти отримати документ взялися його родичі та керівництво колонії. Тут необхідні документи збирали. Ну, в течение 2-3 тижнів ми це збирали, потім віддали всю паспортний стіл, ну і в течение місяця-півтора нам зробили паспорт. Тепер Віліел спробує стати студентом вже в наступному році. Вступити хоче на державну форму навчання. Думаю, поступати, от паспорт зробили. На наступний рік буду поступати десь в якийсь, ну, думаю, в інститут, так, а психолога там будемо дивитися, як воно вийде. Керівництво колонії наполегливість засудженого вітає. Зараз намагаються знайти виш, де ув'язнений міг би вчитися дистанційно. Це нормальне бажання будь-якого чоловіка, навіть учитывая, що він осуджений к пожизненному рішенню свободи, він гражданин нашої країни, у нього є определенные права, даже находясь за решеткой. Віліел же не втрачає надію вийти на волю. Згідно закону України про амністію, ув'язнений, який відсидів 20 років за ґратами, має право написати листа президентові з проханням про помилування. Ось тоді і знадобиться отримана освіта, говорить Віліел. Можливо, я коли-то вийду. У мене буде вже якась професія, тобто я зможу вже хоч куди-то устроїтися на роботу. Віра Шестакова, Сергій Баранюк. День за днем.